Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Мар'їнській гімназії у Дніпрі виповнилося 155 років. Історія закладу від заснування до сьогодення. Сьогодні наша тема нашої прес-конференції, і у неї візьмуть участь директорка Мар'їнської гімназії «Доброти» Лідія Воренко, кандидатка історичних наук, доцентка кафедри історії України ДНУ імені Олеся Гончара Світлана Каюк, автор бібліографії про гімназію Ігор Кочергін, та старша наукова співробітниця Музею історії Дніпра Ірина Завалова. Я вас вітаю у нашому прес-центрі. Будь ласка, розкажіть нам, дійсно дуже визначна така подія, 155 років, перший навчальний жіночий заклад нашого міста Катеринослава. Розкажіть нам, будь ласка, більш детально про його історію. Дозвольте, я почну. Ми дійсно зібралися з унікальної нагоди. В цьому році ми маємо ювілейну дату – 155 років від того, як в нашому місті відкрилася Мар'їнська гімназія. Гімназія, яка тоді і зараз знаходилась і знаходиться в центрі нашого міста, яка творила особливість регіону в той момент, коли регіон виходив на широкі такі всеукраїнські і всеросійські простори імперії. І саме довкола гімназії формувалося те дуже таке здорове ядро, яке забезпечувало успіх регіону, економічне зростання, яке очікує наше місто наприкінці 19-го, на початку 20-го століття. Мар'їнська гімназія – це була ініціатива місцевого дворянства, яке в складний дуже час розраховувало на те, що нарешті почнуться зміни. Це була ініціатива людей, яким не байдуже це місто, які на власні кошти зібралися для того, щоб відкрити навчальний заклад і будинок, в якому до сих пір розташована ця гімназія. Це будинок, який лишив у спадок Понятовський, тодішній дворянин нашого міста, із таким заповітом, щоб це було лише на освітні проблеми. Далі, ну, всі ті люди, яким був небайдужий цей регіон, це місто, вони обирають унікальну людину директоркою, це була знаменита Рендовська, довкола якої збираються непересічні люди нашого міста, які розуміли, що саме від жіночої освіти залежить майбутнє країни. Тому що освічена жінка в родині – це вже запорука успіху. І тут починають вчити дівчат, які стають окрасою нашого міста, тому що, ну, в найкращі роки гімназії це було 600 учениць. І от ми, ясно, що ми би з задоволенням відсвяткували ювілей, запросили би вас в гості. Ясно, що директор школи з задоволенням би приймала, тому що такі різні дуже красиві ювілеї в гімназії завжди були. Але, на жаль, карантин. Тому хоча б в такий спосіб, я думаю, що ми обов'язково маємо згадати ювілей. І не дарма тут з нами сьогодні історик, який без якого сьогодні не проходить практично, мабуть, жодна історична подія. Тому що Мар'їнська гімназія не тільки така знакова сама по собі, вона в цьому році, який є рік поля, ще має бути згадана, тому що Олександр Миколайович Поль був одним із найактивнішим членом опікунської ради цієї Мар'їнської гімназії. Я думаю, що Ігор Олександрович далі продовжить. Так, так, дякую. Ну, я, як дослідник історії нашого краю, цікавився, звичайно, і Мар'їнською гімназією. Не сказати б так, що вона невідома була історикам, звичайно, досліджували, але так комплексно представити її історії досі не вдалося. Ще Олександра Якимівна Рендовська, згадувана сьогодні, перша начальниця гімназії, вона склала цей нарис, але це було в 19 столітті, тобто настільки давно, що вже, напевно, всі про це забули. І виходить так, що на даний момент знають про гімназію лише ті, хто там вчаться. От, ясне діло, що директор гімназії знає про це, я думаю, ну і деякі історики, і музейщики також, так? Займаючись дворянством, переважно я мав справу з чоловіками. Ну, 19 століття – це час чоловіків здебільшого, вони всюди керували, від губернаторів до керівників різних громадських об'єднань, дворянських зібрань, місто наше теж керувалося чоловіками. Тому
коли я писав, наприклад, дисертацію по дворянам, то переважно це були чоловіки. А хотілося подивитися все ж таки і на цей бік, тому що справді жіноча освіта в Катернославі з'явилася, до речі, на 1865 році, коли з'явилася, власне, гімназія перша. Це з'явилася гімназія офіційна, так би мовити, яка на державному рівні, да, підтримувала освітній процес. Жіночі пансіони в нас були і до цього, в принципі. Зокрема, оцей згадуваний Андрій Панятовський з 1820-х років зі своєю дружиною тримав майже 30 років дівочий пансіон, ну, тобто для дівчат-дворян, купецтва. До речі, цей пансіон якраз і був на тому самому місці. Можна говорити, що, як кажуть, намолене місце. Тобто в даному разі оце місце, де знаходиться зараз 33-я школа, це місце, де відбувається освітній процес останні років 200. По суті справи, тобто вже. Тобто той пансіон з'явився десь 1722, 1724, десь так. Тому вже 200 років фактично це місце, де знаходиться ця гімназія, готує ну, розумних, освічених, талановитих дітей, ну, зокрема, дівчат. А якщо говорити про формалізацію, тобто коли це сталося, 1865 рік, це дійсно, це епоха реформ. На той момент проводяться радикальні зміни в соціальній сфері, в економічній сфері, в культурній сфері. На той момент Катернослав ще був маленьким містом, там, ну, до 20 чимось тисяч населення всього-навсього. Була одна гімназія класична, чоловіча, духовна семінарія, де викладав, до речі, Понятовський Андрій, і кілька там ще закладів, ну, повітове училище. Говорити про те, що наше місто було аж таким розвинутим в культурному плані, не доводиться. Тому поява ця гімназія – це була подія. Справді цьому сприяло дворянство. Звичайно, що вони мали свої види, так би мовити, на цю гімназію. Вони хотіли її насамперед бачити дворянською гімназією, але Понятовський заклав ізначально таку задачу, щоб там були не тільки дівчата з дворянських сімей, тобто і з купецьких, і духовних сімей теж священницьких. Тому, як не старалося дворянство перетворити на 100% дворянську гімназію, це їм не вдалося, на щастя, в принципі. І тут викладалися дисципліни не тільки рукоділля, так би мовити, і танці, звичайно, що на дівчат. Хоча в документах зазначалося, що насамперед дівчатам потрібна освіта як майбутнім матерям і дружина. От так, ну, тоді, в 1865 році. Ну, ми розуміємо, 19 століття, ще ніякого фемінізму, ніхто про це не чув тоді, на той момент. Тому, звичайно, що насамперед повинні були бути розумні дружини, які підтримують розмову, матері, які дадуть якісь ази освіти своїм дітям. Тому, звичайно, що насамперед, заради чого дворяни задумували цю свою гімназію. Це вже потім вона перетворилася на потужний культурний центр, освітній центр. І випускниці цих гімназій, проходячи курс 7, ну, а дехто 8 класів, вони отримали таку освіту, що це їм дозволяло викладати і викладати на високому рівні в різних навчальних закладах, не тільки Катернослава, а всієї, власне, тодішньої Російської імперії. Рівень викладання був доволі високий, тому що там викладали і викладачі Катернославської класичної гімназії чоловічої, багато дуже, власне, вони дали основну тоді частину викладачів. Катернославська духовна семінарія, звичайно, ну, повітові училища. Також важливо, що ще відразу було закладено якби підтримка. Так, от про це теж пані Світлана згадала. Були попечителі. А от чим займалися попечителі? Тобто, ясне діло, викладачі – це навчальний процес. Вони готували методичні розробки, так, матеріали, готували, закладали в уми інформацію дітям, а от попечителі, так, вони матеріальною базою завідували. Тобто ремонти, добудови, розбудови, виділення коштів. Той же Олександр Поль, про якого згадали, він, наприклад, вибивав кошти на розвиток цієї гімназії, на закупівлю обладнання, ремонт, які проводилися двічі, до речі, в 1770-х, а потім на початку 20-го століття. Тому всі ці аспекти дуже важливі. І вважаю, що це, ну, найкраще таке поєднання, коли є суто така наукова база, да, освітня, от працюють, і є матеріальна підтримка. І це одні займалися своєю справою, а інші своєю. І від цього вигравала в цілому вся гімназія і освіта загалом.
Можна я ще трішки додам? Крім такої ще піклувальної ради, існувала так зване, ну, тодішньою мовою це називалось «Общество вспомоществування нуждающимся ученицам». Вони видавали навіть таку книжечку, щорічний звіт, вона є в бібліотеках нашого міста, де писалося про те, що скільки благодійників взяли участь у підтримці Маріїнської гімназії, тобто бачимо, що центр благодійництва це є, і це були найкращі люди нашого міста, і там був повністю фінансовий звіт, на що потрачені, витрачені ці кошти. Що приємно, що всі ці традиції не забулися, незважаючи на лихоліття радянської доби і так далі. От всі ці традиції, вони підтримуються без втручання влади, там, ну, начальства якогось, вони підтримуються в самій гімназії. Це, знаєте, той випадок, коли стіни пам'ятають, є такий вислів у нас, пам'ять каменю. От воно є, і це називається «Школа доброти». І дуже приємно, що це все гімназії є. І всі, і останні роки це не просто не переривалось, а надзвичайно підтримувалося. Я думаю, Лідія Едуардовна нам про це розкаже. Хочу розпочати з того, що все-таки місцева влада нас підтримує насправді, бо саме в цьому році ми в наступному, у 21-му, закінчимо грандіозний ремонт будівлі закладу. Ну, як уже було сказано, Маріїнська гімназія і заснована була як осередок взагалі просвітництва у місті, як осередок духовних цінностей. Звичайно, вона впливала на позитивний імідж взагалі міста. Але духовні цінності наразі, мабуть, трошки саме це поняття нівелюється, і дуже актуальним стало питання виховання саме підростаючого покоління на цих духовних цінностях. Ну і банально скажу, хто не знає історію, не має майбутнього. Тому Маріїнська гімназія знає свою історію і має майбутнє. І я впевнена, наше майбутнє в надійних руках, бо наше майбутнє – це наші діти, наші випускники. Хочу сказати, що ми свято зберігаємо і продовжуємо традиції Маріїнської гімназії. Наразі ми себе позиціонуємо як Маріїнська гімназія доброти, і саме ця назва, бренд, вона нами запатентована, на що є свідоцтво відповідне, на авторські права. Також хочу сказати, що над історією, над вихованням духовних, моральних цінностей працює, звичайно, весь заклад, але працюємо у співпраці з батьками, громадськістю. Дякую, з науковцями. Тому на 155 років от була укладена книжка «Літопис Маріїнської гімназії», де, звичайно, мабуть, не наскільки так досконало, але ми старалися батьки, старалися діти, бо у нас дуже багато поколінь, які пройшли, звичайно, за ці 155 років через школу. Тому, звичайно, у нас є ще така історія у фотографіях. Ну і продовжуємо писати історію для майбутніх, для нащадків. У нас щомісяця виходить Маріїнський газета «Маріїнський вісник», де ми відтворюємо уже нову історію, щоб це було цікаво учням і, звичайно, нащадкам. У нас працює такий проєкт, ну, в багатьох школах, але у нас це наш щоденник. Кожен маріїнець має свій щоденник, де поряд із символами України, символи нашої Маріїнської гімназії. Також завдячуючи Світлані Миколаївні, зокрема, ми активно працюємо в Малій академії наук. У нас теж багато результатів. Але зараз хочу сказати тільки щодо результатів саме з історії. Це і благодійність в освіті як модель поведінки на прикладі Маріїнської гімназії. Це і непізнана історія мого краю. Це і повсякденність маріїнських гімназисток.
Всі ці матеріали ми використовуємо на уроках історії. Тобто вони не просто дослідили і лежать. Всі мають до них доступ і використовують. Ну і, звичайно, намагаємося теж не відставати. Намагаємося відповідати тій планці, яку поставила ще Рендовська. Звичайно, працюємо з громадою, і ми стали лауреатами конкурсу, який проводила Європейська асамблея жінок-депутатів. Це кращі ініціативи жінок України. Можна я ще доповню, для того, щоб підтримати такий потяг учнів, тому що це є наукові роботи переможців Малій академії наук, які тут на області достойно були представлені, які представляли нашу область на всеукраїнському рівні і так само було достойно не тільки під егідою Малої академії наук, але й в інших всеукраїнських конкурсах, де учні Маріїнської гімназії брали участь, все було надзвичайно достойно, ми вивчали різні сюжети. Тому що Маріїнська гімназія, ну, насправді це був такий бренд нашого міста, і я сподіваюся, що він лишається брендом нашого міста. Ми можемо називати прізвища, які будуть згадуватися постійно. Тут вчився Сідур. Про Сідура ми теж писали наукові роботи. Я хочу показати от такі ще книжечки. Я взяла тільки ті випуски, де якраз представлені от ці роботи, інші роботи переможців Малої академії наук, тому що ми друкуємо тут в області, і це, наскільки я знаю, єдиний такий проєкт в Україні. Ми друкуємо повністю всі ці роботи переможців при підтримці Інституту ТКУМА історії дослідження єврейського народу і Холокосту. Вони допомагають нам це робити. І це також є доступно, тому що всі ці роботи є на сайтах Інституту ТКУМА, є на сайті Дніпропетровського відділення Малої академії наук, і на сайті школи. Вони є абсолютно доступні, їх може брати хто завгодно. Я навіть знаю, що якщо би був ювілей, ви б побачили навіть в якому одязі ходили тоді ці дівчата з Маріїнської гімназії, тому що якраз виконуючи роботу по повсякденності, була відтворена сукня. І дівчина, яка захищала таку роботу, вона її захищала в цій сукні. І уявіть собі, що насправді це було красиво дуже, тому що це дівчата віком від 14 до 20 років, які могли йти, такі були уроки, ми ж дослідили, Ігор Олександрович нам тоді допомагав, хоча сказав, що така робота наукова є мало можлива, мало матеріалів. Ну, для Малої академії наук ми виконали, уявіть собі цих дівчат, які могли на уроках йти на екскурсію, вони йшли в Потьомкінський сад, йшли центром міста, довга сукня, якщо це літній період, це така біла пелерина, білий якийсь такий фартух, це дуже красиво. І от такі, значить, баришні йдуть старим цим Катеринославом, і ясно, що прикрашають наше місто, та ще й розумні. Хочу так, Ірина, щоб вам ще передати слово. Безумовно, такий яскравий заклад, Маріїнська гімназія. Музей історії Дніпра не міг його оминути, адже найстаріший у нас, так, єдиний, певно, заклад, не певно, а точно єдиний заклад середньої освіти, який зберіг свої функції до сьогодні, який не припиняв свого існування, власне, і створювався так, він як училище, став гімназією, потім став школою з українською мовою викладання, і наразі також є навчально-виховним комплексом, тож це дійсно такий унікальний заклад. Обов'язково ми про нього говоримо в Музеї історії Дніпра, і наразі створений у нас музей перший поверх, ми присвячуємо окремий розділ історії Маріїнської гімназії і також загалом розвитку жіночої освіти в нашому місті. В музеї відвідувачі зараз через карантинні обмеження, на жаль, не бачать, але от після карантину обов'язково завітайте до нас, і в музеї ви побачите комірці від
жіночої, дівочої шкільної форми. Вони не з Маріїнської гімназії, але вони дуже типові для того часу, тож можна буде поринути в ту добу і от уявити, як сказала пані Світлана, так, той одяг чудовий, який носили учениці гімназії. Крім того, представлені світлини, фрагмент нашого великого відео на екрані також присвячений історії Маріїнської гімназії Олександрі Акимівні Риндовській. І, до речі, ми вже зараз працюємо над другим поверхом музею, і в ньому буде окрема зала, представлена постатям відомим нашого краю. І, безумовно, ми не оминемо увагою Олександру Акимівну, розкажемо про її діяльність на користь міста, на користь цього закладу, адже вона насправді все своє життя присвятила розвитку гімназії. На честь неї також навіть стипендія була, так, за от, завдяки цій стипендії бідні дівчата могли отримувати цю середню освіту. І дійсно ця стипендія, вона дуже відповідала духу і характеру Олександри Акимівни, яка намагалась якомога більшій кількості дівчат дати освіту. Окрім того, хотілося б запросити мешканців нашого міста зараз не відвідати музей, а так трошки принести нам експонати. От, випускники 33-ї школи усіх часів, можливо, серед містян, так, хто сам закінчував, у кого батьки, рідні закінчували цю школу. Є у вас документи, атестати, щоденники з двійками, нам особливо цікаві. Шкільна форма, там рогатка, можливо, у когось є зі шкільних часів, зберіглася. От такі матеріальні свідчення навчання в 33-й школі, гімназії нас дуже цікавлять. Ми з радістю приймемо ваші предмети, ми і зал ними можемо доповнити, і також виставки робити. Також, сподіваюсь, зовсім скоро країна вийде з карантину, і ми зможемо нарешті запросити учнів, пані Лідію, так, пані директора, до нас на екскурсію, щоб вони на власні очі могли побачити, що ж ми там зробили і що ми розказуємо про такий знаменитий заклад. Тож, будемо вдячні всім за ваші предмети, за експонати, ми завжди на вас чекаємо. І вітаємо Маріїнську гімназію, так, пані Лідію, з цим ювілеєм, бажаємо процвітання і ще більш довгої такої історії, яскравої, натхненної. Дякую. Дякую. Я би ще хотів сказати за одного учасника, справа в тому, що в підготовці цієї брошури, ну, книжечки невеличкої, біобібліографічного показчика, активно допомагала, звичайно, Дніпропетровська обласна універсальна наукова бібліотека, директор якої Тітова, тобто сприяє якраз краєзнавчим дослідженням. І за оці 150 років, 155 вже існування, накопичилось багато робіт, які розпрошені по різним газетам, журналам, включно от із цими виданнями. І про них мало хто знає. Тому цей показчик якраз покликаний для того, щоб ті, хто цікавиться історією гімназії, і не тільки, а й тих людей, які пов'язані з цією гімназією, від Рендовської, Поля, і Урусових там теж, і Котляревська, і Кох, і Місарош. Тобто там багато і почесних громадян міста, тобто тут теж можна знайти цю інформацію. Плюс тут не тільки історичний нараз і бібліографія, а ще й ілюстрації. От якраз те, про що ми говорили, що не вистачає матеріалів, але от є колекціонери, слава Богу, які діляться цією інформацією, і тут є ілюстрації з того часу, так? Портрети, зображення, похвальний ліст, наприклад, якоїсь учениці. І то ще не всі, слава Богу. Це така як колекціонер Нурія Босигіна, яка допомогла якраз з ілюстративним матеріалом саме. Тому спільними зусиллями, бачите, тут освітяни, науковці, музейчики, це якраз те, що допомагає зібрати якомога повніший матеріал про будь-яку подію, не тільки про Маріїнську гімназію. Що ж, я вдячна вам сьогодні за нашу прес-конференцію. Лідія Дердиню, хочу ще раз перепитати, чи буде, можливо, відзначатися ювілей, якщо все ж таки карантин, ми сподіваємося, найближчим часом завершиться, закінчиться, чи буде все ж таки от таке святкування, про яке нам сказали, дуже красиве, дуже таке цікаве та яскраве? Безумовно, якщо карантин закінчиться, святкування буде. Що ж, тоді запрошуйте нас і на святкування. Сьогодні говорили про Маріїнську гімназію, яка 1 вересня відзначила 150
65-й ювілейний день народження. Сьогоднішня прес-конференція нам дала таке переконання, ще раз дала нам зрозуміти, що дійсно гімназія є дуже важливим осередком, визначною історичною пам'яткою Дніпропетровщини. Сьогодні разом з нами на прес-конференції були директорка Мар'їнської гімназії Доброти Лідія Яворенко, кандидатка історичних наук, доцентка кафедри історії України ДНУ імені Олеся Гончара Світлана Каюк, автор бібліографії про гімназію Ігор Кочергін та старша наукова співробітниця Музею історії Дніпра Ірина Завалова. Я вам ще раз вдячна за нашу прес-конференцію. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!